Тема сьогоднішньої лекції – право на судовий захист в умовах воєнного стану. І цей захід, як і завжди, став можливим завдяки Національній школі суддів України, і Конституційний суд спільно з Національною школою суддів України вже, можна сказати, четвертий місяць працює над тим, щоб давати інформацію і суддям, і адвокатам, і юристам, і пересічним громадянам щодо тих питань, які турбують нас, оскільки те жахіття, яке почалося 24 лютого цього року, воно виклики в усіх сферах нашого життя стало. І на судовий захист це теж відобразилося. Однак право на судовий захист не може бути обмежено. І держава, і відповідні органи мають зробити все, щоб забезпечити і в умовах воєнного стану належний судовий захист. Тема права на судовий захист вже була трохи висвітлена в межах інших наших заходів. Так, наприклад, 19 травня цього року ми говорили про здійснення правосуддя і конституційного контролю в умовах воєнного стану. І теж багато часу приділяли саме цьому аспекту. Крім того, 16 червня Конституційний суд України в умовах воєнного стану. Теж 7 суддів Конституційного суду України прийняли участь в цьому заході. І цей круглий стіл, який відбувався в бібліотеці Конституційного суду, теж є на сайті Конституційного суду, ви можете ознайомитись. То деякі питання, якщо не в повній мірі будуть розкриті в цьому аспекті, ми вже їх розкривали. І тому я звертаю увагу, що сьогоднішня наша презентація, вона буде більше спрямована на саме юридичні позиції Конституційного суду в цьому аспекті, а їх багато. Міжнародні акти, практику Європейського суду і, як завжди, національне законодавство, яке слід враховувати. А також окремим блоком є і те, що робить Рада суддів України в нинішніх умовах, рішення Ради суддів України. Вони є всі на сайті Ради суддів України, але ми маємо про них знати. І ви побачите і карту наших суддів України, як вона змінюється, де відновлюється, як поновлюється. І тому я всіх запрошую розпочати нашу роботу. Право на судовий захист в умовах воєнного стану. І ця тема, вона безпосередньо пов'язана з статтею 55 Конституції України, яка передбачає, що кожному гарантується право на оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, самоврядування, посадових і службових осіб. Стаття 55 також містить окремий аспект, що стосується можливості звернення до Уповноваженої Верховної Ради з прав людини, а також звернення з конституційною скаргою до Конституційного суду з підстав, встановлених Конституцією в порядку, визначеному законом. Але тема конституційної скарги, я сподіваюся, буде тема окремої нашої зустрічі, окремої розмови. Я буду просити своїх колег суддів Конституційного суду України долучитися до обговорення цього цікавого аспекту. В умовах воєнного стану слід звернути увагу, що не можуть бути обмежені права і свободи, крім визначених безпосередньо самою Конституцією. А ті права і свободи, які можуть бути обмежені, вони чітко перераховані, їх вичерпний перелік міститься в статті 64 Конституції. І там ми не знайдемо статтю 55, оскільки стаття 55 Конституції, яка передбачає право на судовий захист, не може бути обмежена і не можуть бути обмежені ці права, які передбачені, що стосується саме права на судовий захист.
Більш детально ці моменти вони пов'язані також і статтями 62, 63, 124. Чому саме? Тому що 62 зазначає відповідно, що особа вважається невинуватою, доки не буде вона визнана такою обвинувальним вироком суду, як презумпція невинуватості. І також, що скасування вироку суду як неправосудного, в такому випадку держава несе обов'язок по відшкодуванню матеріальної і моральної шкоди, завдано безпідставним засудженням. Це теж як одна із складових права на судовий захист. Крім того, стаття 63, вона безпосередньо частина друга у нас на екрані, свідчить про те, що і підозрено, обвинувачений, підсудні мають право на захист і має бути забезпечене це право держави. Навіть в тих випадках, коли вони не можуть оплатити працю адвоката, ви знаєте, безоплатна правова допомога, інститут, який створений, існує на території нашої України, він продовжує існувати і діє зараз і в умовах воєнного стану. 124 стаття щодо юрисдикції судів на будь-який юридичний спір і кримінальне обвинувачення поширюється, і особливості цього щодо юрисдикції Міжнародного кримінального суду на умовах, визначених Римським статутом, Україна може визнати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Це зміни безпосередньо зараз дуже актуальні в тому сенсі щодо притягнення військових злочинців до відповідної кримінальної відповідальності за вчинені ним зверства на території нашої держави. Основними засадами судочинства є ті складові, які фактично кожен раз аналізуються в тих випадках, коли стає питання щодо права на судовий захист. Оскільки тут і розумні строки розгляду справи, і гласність судового процесу та його повне фіксування технічними засобами, обов'язковість судового рішення, обов'язковість його виконання, забезпечення доведеності вини і всі інші основні засади судочинства, які містяться в статті 129. Неодноразово Конституційний суд в своїх рішеннях висловлює юридичні позиції щодо основних засад судочинства, щодо обов'язковості їх дотримання при здійсненні. Як я вже казала, окремим буде питанням розгляду саме розгляд конституційної скарги, повноваження Конституційного суду. Ми окремо підготуємо презентацію щодо цього питання, оскільки дуже багато там цікавих моментів, які необхідно знати, щоб своєчасно було відкрите конституційне провадження, щоб було розглянуто конституційну скаргу, на що треба посилатися, які моменти. З 2016 року Конституційний суд України окремо його діяльність, його повноваження регулюються окремою главою Конституції України. До цього часу це була складова правосуддя. І тому на екрані загальне питання, що вирішує Конституційний суд, але деталізацію, я обіцяю, ми будемо давати в окремому нашій зустрічі, в окремій презентації. На екрані в такій цікавій формі підготовлено складові, що слід мати на увазі, коли ми говоримо про право на судовий захист. І одним з цікавих моментів після доступу до суду, на що весь час звертає увагу Європейський суд, і відповідність цього, можливості цього, і порушення в разі недоступу до суду. І в рішеннях Конституційного суду ми будемо звертати увагу на ті моменти, де Конституційний суд зазначав, що стаття 55 дає можливість будь-кому звертатися до суду за вирішенням їх в разі, коли суб'єкт вважає, що порушені його права. І він має право до цього звертатися, незалежно, чи врегульовано це іншим порядком чинним. А от наступне – право бути заслуханим. Я хочу розповісти про цікавий випадок безпосередньо своєї практики роботи суддею щодо цього права, оскільки
Я, працюючи суди в апеляційному суді Київської області, мала на розгляді справу, і особа, яка подала апеляційну скаргу, після розгляду справи колегії суддів апеляційного суду Київської області, написала скаргу до Вищої ради правосуддя, тоді так називалось, і зазначала про те, що вона не була вислухана. Їй не дали стільки часу, скільки інша сторона мала можливість, що суд віднісся дуже формально, що вона не могла розказати все, що вона вважала за потрібне. Безпосередньо незадовго до цього в судах запровадили запис судового засідання технічними засобами. І от на цьому прикладі я зрозуміла, що цей запис, ці зміни до Цивільно-процесуального кодексу, до законів, які дають можливість фіксувати технічними засобами те, що ведеться в судовому засіданні, бо до цього протоколи судового засідання писалися, він часом допомагає відповісти на ті доводи скарги, про які ставить особа. Ми підняли той запис, і роздруківка показала, і все, що особа говорила, все, що вона посилалася, що декілька разів її звертало увагу, що вона повинна говорити по суті справи, що стосується даного розгляду. Але по часу, на що вона казала, що їй давали менше часу, ніж іншій стороні, вона говорила 10 хвилин, в той час, коли інша сторона говорила 4 хвилини. Тому право бути заслуханим фіксується, і от такий приклад мені згадався із моєї безпосередньої діяльності. Скарга була визнана необґрунтованою, і зауваження суддів по ходу виступу цієї скаржниці свідчили лише про те, що вони намагались повернути скаржницю в ту тему, щодо якої вона прийшла до апеляційного суду в межах її апеляційної скарги по спору, який стосувався, а не про все її життя. Крім того, зверніть увагу, говориться про те, що необхідно праві на судовий захист, що це складова і небісні ідем. Тобто те, що особа не може бути притягнута двічі за те ж саме до юридичної відповідальності, за те саме правопорушення. Цей принцип, він ще з давньої Греції нам відомий, і Демосфен зазначав, що давньогрецький закон забороняє судити одну і ту саму людину двічі з одного приводу. Цей принцип був закріплений в зводі законів Юстиніана. І дію принципа обмежували внутрішнім законодавством держави, кримінально-правовою сферою. І пізніше він на даний час, і пізніше і став, зараз вже піднявся до статусу міжнародно визнаного права людини, де він є невід'ємною складовою права, якщо ми звернемось до Європейської конвенції і рішення Європейського суду, вже право на справедливий суд, яке передбачено статтею 6 конвенції, про які ми далі теж будемо звертати увагу, говорити. Навіть щодо права мовчати, теж є складова, що особа і Конституцією це передбачено, що може не свідчити відносно себе і своїх родичів. І особа, яка притягується до кримінальної відповідальності, теж має право не давати пояснення в даному випадку. І право на компенсацію за збитки, спричинені державою, це передбачено і Конституцією, і відповідними законодавчими актами. Право на інформацію щодо рішення. Будь-яка особа має право знати відносно свого рішення, що до неї постановлено. Неупередженість, незалежність суду, рівність сторін, використання мов. Право на допит свідків, але саме свідків, які безпосередньо знають про ті обставини. Але є випадки, коли не можна доводити свідками те, що обов'язково доводиться лише письмовими доказами в цивільно-процесуальному порядку чи в господарському процесі.
І право на доступ до інформації відносно себе, відносно тих справ, які розглядаються. Щодо достатньої часу здатність для підготовки справи. Однак часом цим зловживають сторони, посилаючись на підготовленість до розгляду справи, що тягне порушення наступного принципу, як принципу на розумність строків. І про розумні строки ми окремо ще будемо говорити в нашому. І ще неретроактивність закону, що саме закон не має зворотньої сили, крім тих випадків, коли він скасовує чи пом'якшує відповідальність за то вчинення тих чи інших дій. А далі у нас розділ, який присвячується безпосередньо тим рішенням Конституційного суду України, які говорили про право на судовий захист, розвивали позиції Конституційного суду України в своїх рішеннях. І перша з цих справ, вони всі розміщені по датам з 97-го року до наших днів. І тому перше з цих рішень стосується питання, коли звернулася за конституційним зверненням громадянка щодо тлумачення і частини 2 статті 55 Конституції, і статті 248 со значком 2 Цивільно-процесуального кодексу. Це того часу, це щодо оскарження дії в суді неправомірних дій посадових осіб. Вона посилалась на те, що їй необґрунтовано відмовлено взагалі прийняті скарги на незаконність рішень, які стосувалися посадової особи в зв'язку з наданням їй житла і розподілу житла. І в зв'язку їй відмовив суд, в зв'язку з непідвідомістю цих справ судам. Вона вважала, що це безпосередньо порушує право на судовий захист і просила розглянути це питання, протлумачити ці статті і з'ясувати цей момент. І Конституційний суд України, розглядаючи це питання, звернув увагу, що оскаржуватись будь-які рішення, дії чи бездіяльність в суді, якщо на думку скаржника, вони порушують його права і свободи. І створено механізм реалізації конституційного права особи на судовий захист. І випливає, що Конституцію гарантовано і забезпечено кожній людині, громадянину, право на судовий захист. І резолютивній частині цього рішення було зазначено, що частину 2 статті 55 слід розуміти, що кожен, а це тобто і громадянин України, і іноземець, особа без громадянства, має гарантоване державою право оскаржити в суді загальної юрисдикції рішення, дії чи бездіяльність будь-якого органу державної влади, органу місцевого самоврядування, посадових службових осіб, якщо ці особи вважають, що ці рішення порушують, ущемляють права і свободи громадянина України, іноземця, особи без громадянства, чи перешкоджають їх здійсненню, а тому потребують правового захисту в суді. І вони безпосередньо підлягають розгляду в судах незалежно від того, що прийнятим раніше законом міг бути встановлений інший порядок їх розгляду. Подання скарги до цього органу не перешкоджає оскарженню цих рішень, дій чи бездіяльності до суду. Наступне, справа Конституційного суду стосувалася офіційного тлумачення теж Конституції, а саме статей, які безпосередньо пов'язані з правом на судовий захист 55, 64, 124. А приводом для цього стало звернення жителів міста Жовті Води в зв'язку з тим, що суди їм відмовили в прийнятті позовних заяв до Кабінету міністрів України про виконання зобов'язань за облігаціями державної цільової безпроцентної позики 90-го року та відшкодування моральної шкоди. І вони вважали, що неправильно суди тлумачать ці закони і просили розтлумачити для того, щоб захистити їх права.
Відмовляючи в прийнятті позовних заяв, суди посилались на те, що визначення порядку, умов викупу і компенсації втрат від знецінення цінних паперів є компетенцією Кабінету міністрів, і спору з цих питань судам не підвідомчі. І разом з тим казав Верховний суд України, що всі справи підвідомчі судам. І тому це свідчило про неоднакове застосування частини 1 статті 55, 64, 124. І це стало підставою для офіційного тлумачення, для винесення цього рішення. І Конституційний суд зазначив, що частина 1 статті 55 зобов'язує суди приймати заяву до розгляду навіть у випадку відсутності в законі спеціального положення щодо цього про судовий захист. Тому в резолютивній частині рішення Конституційний суд зазначив, що відповідно, що гарантується кожному право на захист своїх прав в судовому порядку, суд не може відмовити у правосудді, якщо громадянин України, іноземець, особа без громадянства, вважає, що їх права і свободи порушені чи створюються перешкоди. Тобто продовжена та юридична позиція, яка в рішенні Дзюби була висловлена щодо цього безпідставності прийняття до розгляду і відмови в суді у прийнятті позовних заяв. І відмова суду у прийнятті позовних заяв, оформлених відповідно до чинного законодавства, в частині першій визнана такою, що є порушенням права на судовий захист, і це право не може бути обмежене відповідно до статті 64. І частину другу статті 124 Конституції було протлумачено в цьому контексті таким чином, що повноваження, юрисдикція судів, тобто їх повноваження вирішувати спори про права та інші правові питання, поширюється на всі правовідносини, що виникають у державі. І до правовідносин, які поширюються юрисдикція судів у контексті конституційних звернень, належать також правовідносини, що виникли з факту придбання громадянами України облігацій державної цільової безпроцентної позики 90-го року, на що безпосередньо посилались заявники в своєму зверненні до Конституційного суду. І таким чином було засвідчено, що громадяни мають право з будь-якого питання звертатись до суду, і суд має вирішити, чи є порушення прав і обов'язків. Наступна справа стосувалась виборчого законодавства. Як відомо, виборче законодавство часом дуже часто змінюється, приймаються нові закони про вибори. Це закон, який в 98-му році, на даний час вже він в іншій редакції. Однак ті юридичні позиції, які висловлені в рішенні Конституційного суду України, мають бути враховані законодавцем при напрацюванні нових законів. І тому в даному випадку звернуто увагу на те, що не може бути теж будь-яких обмежень щодо оскарження до суду рішень, дій чи бездіяльності дільничих, окружних та центральних виборчих комісій, їх посадових та службових осіб. І в пункті 4 резолютивної частини рішення було зазначено, що положення того закону, який був предметом конституційного контролю, яким обмежується захист виборчих прав громадян у судовому порядку, є неконституційними, а саме щодо неможливості оскарження, щодо незабезпечення оскарження цих дій, щодо унеможливлення оскарження до суду рішень окружної виборчої комісії про визнання народного депутата обраним чи визнання виборів недійсним. І ці безпосередньо висновки і позиції Конституційного суду України були враховані вже при напрацюванні наступних законів про вибори народних депутатів. Цікава момент зазначений в наступному рішенні Конституційного суду України,
він стосується того, що виникають питання, що в разі скасування рішень чи визнання неправомірних дій органів дізнання попереднього слідства в зв'язку з притягненням особи до кримінальної відповідальності, що хто саме має нести відповідальність, за рахунок кого ця шкода може бути відшкодована. Як відомо, в Конституції спеціальним законом передбачено, що це обов'язок по відшкодуванню шкоди несе держава. Однак в законі про державний бюджет України на 2000 рік було передбачено цим законом, що починаючи з 1 січня 2000 року відшкодування шкоди, завданої громадянам незаконними діями органів дізнання попереднього слідства, прокуратури і суду, здійснюється головним управлінням державного казначейства з державного бюджету України за рахунок коштів на утримання судів Генеральної прокуратури України, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України. І Верховний суд України, звернувшись з конституційним поданням, посилався на те, що це є неконституційним, оскільки це порушує і вимоги статті 56 і 62 Конституції України, і питання незалежності суддів. І після прийняття цього закону у судовій практиці виникали певні трудності щодо реалізації цього закону з фактичним відшкодуванням цих коштів, що пояснюється тим, що єдиним джерелом фінансування діяльності, як зазначено в рішенні Конституційного суду, я цитую, правоохоронних органів і суддів є кошти державного бюджету. Проте економічну класифікацію видатків зазначених органів не передбачено коштів на відшкодування шкоди у зв'язку з незаконним засудженням, притягненням до кримінальної відповідальності, взяттям під варту, застосуванням адміністративного стягнення у вигляді арешту або виправних робіт. І аналізуючи ці доводи конституційного подання, відповіді, які були надані державними установами, висновками науковців, Конституційний суд детально проаналізував цей весь аспект, зазначивши про те, що за Конституцією України в державному бюджеті України окремо визначаються видатки на утримання суддів. Положення частини 1 статті 130 про визначення окремо в державному бюджеті України видатків на утримання суддів є важливою передумовою реалізації іншого положення цієї статті, за яким держава зобов'язується забезпечити фінансування та належні умови для функціонування суддів і діяльності суддів. І крім того, структура бюджетної класифікації України, функціональній структурі видатків України не передбачає видатків на відшкодування шкоди, завданої незаконними рішеннями чи бездіяльності суддів, правоохоронних органів за рахунок видатків на їх утримання. І право на оскарження в суді рішень, передбачена статтею 55, стало забезпечення фінансування суддів з метою створення належних умов для забезпечення цього права на судовий захист, є фактично гарантією реалізації прав і свобод громадян їх судового захисту. І далі проводиться аналіз і закону про відшкодування, і внаслідок незаконних дій статті 443 Цивільного кодексу, що тоді УРСР, де передбачено було відшкодування, що саме держава несе відповідальність за наслідки незаконного засудження чи притягнення до кримінальної відповідальності під варту особи, і що воно відшкодовується в повному обсязі незалежно від вини службових осіб органів дізнання, слідства, прокуратури і суду. І теж робиться висновок, що таким чином в цьому законі, який був предметом конституційного контролю, фактично запроваджується цивільно-правова, а не публічно-правова відповідальність органів дізнання попереднього досудового слідства, прокуратури і суду за завдану громадянам матеріальну і моральну шкоду незаконними діями цих органів. Водночас Конституція гарантує громадянам у таких випадках право на відшкодування шкоди за рахунок держави. І внаслідок цих всіх
досліджень Конституційний суд України прийшов до висновку щодо неконституційності цих положень статті 32. І рішення у цій справі було зазначено в пункті 3 резолютивної частини. Має преюдиційне значення для суддів загальної юрисдикції при розгляді ними позовів у зв'язку з правовідносинами, які виникли внаслідок дій положень статей зазначених законів, що визнані неконституційними. І таким чином чітко зазначено, що за рахунок цих органів не може бути відшкодована шкода, заподіяна цими. Спеціально має бути стаття, і це, як далі свідчить практика, за рахунок державного бюджету проводиться відшкодування. Наступна цікава була справа, всі справи в Конституційному суді, звісно, цікаві, однак було конституційне подання президента щодо офіційного тлумачення положень частини 2 і 3 статті 124 Конституції, в якій президент просив протлумачити, чи має він повноваження, чи мають суди, вибачте, будь ласка, приймати до свого провадження, чи мають вони повноваження розглядати по суті позовні заяви про поновлення на роботі, зміну формулювання звільнення членів Кабінету міністрів України, керівників інших центральних органів виконавчої влади, осіб, які згідно з Конституцією призначають на посади та звільняють з посад президент України та Верховна Рада. І на думку суб'єкта права на конституційне подання, такі заяви не підвідуючи судам загальної юрисдикції, оскільки згідно з Конституцією України однією з формул реалізації владних повноважень президента та Верховної Ради є прийняття і видання відповідних актів. І це передбачено відповідними вимогами Конституції. Досліджуючи ці питання, Конституційний суд зазначив, що право на судовий захист передбачає конкретні гарантії ефективного поновлення права шляхом здійснення правосуддя. Відсутність такої можливості обмежує це право, а за змістом частини 2 статті 64 право на судовий захист не може бути обмежено навіть вимогами воєнного надзвичайного стану. І тому норми, що передбачають вирішення спорів, зокрема про поновлення порушеного права, не можуть суперечити принципу рівності усіх перед законом та судом. У зв'язку з цим обмежувати право на судовий захист неможливо. І вирішуючи це питання щодо офіційного тлумачення в резолютивній частині, Конституційний суд зазначив в аспекті порушених питань положення частини 2, 3 статті 124 Конституції України треба розуміти так. Положення про поширення юрисдикції суддів на всі правовідносини, що виникають у державі, означає, що до юрисдикції Конституційного суду України та суддів загальної юрисдикції належить відповідно до їх повноважень вирішення питань, що мають правовий характер, зокрема тих, які виникають у зв'язку з призначенням чи звільненням певних посадових осіб президентом України або Верховною Радою. Вирішення Конституційним судом питань щодо відповідності Конституції актів президента та правових актів Верховної Ради не виключає можливості оскарження до суддів загальної юрисдикції актів президента або постанов Верховної Ради індивідуального характеру з питань призначення на посади і звільнення з посад стосовно їх законності, за винятком положень тих актів, які є наслідком конституційно-політичної відповідальності посадових осіб. Тобто чітко зазначено, в яких межах Конституційний суд, де суди загальної юрисдикції, акти індивідуальної дії і що мають наслідком рішення політичного характеру. Це про те ж це ж зазначалося. Тепер в наступному рішенні ми трошки повернемося до вимог Кримінального кодексу. І в цій площині теж конституційне право на судовий захист вже досліджувалось щодо
можливості дискримінації в зв'язку з тим, що в статті 69 Кримінального кодексу України було передбачено, що за тяжкі і особливо тяжкі середньої тяжкості злочини суд може призначити більш м'які, ніж передбачено законом, покарання особам, які вчинили ці злочини. Однак, фактично, при такій конструкції цієї статті виключалась можливість застосування більш м'якого покарання до особи, яка не входила до, не притягувалась за злочини, що відносилися до цієї статті 69, а саме щодо злочинів невеликої тяжкості. І тому в конституційному поданні Верховного суду було звернуто увагу, що це є певною дискримінацією стосовно осіб, які вчинили злочини невеликої тяжкості, оскільки вони перебувають у гіршому становищі. І це створює неоднакову, неоднозначність при застосуванні практики. І Конституційний суд, досліджуючи це питання, звернув увагу, що вже під час вирішення цього питання судом, досліджуючи це питання, було звернуто увагу, що право на судовий захист включає також можливість звернення всіх учасників судового провадження, у тому числі підсудного, до суддів апеляційної та касаційної інстанції. Надалі ця позиція буде вже розвинута в рішеннях Конституційного суду після внесення змін, які відбулися в Конституції 16-го року щодо обов'язковості апеляційної оскарження і касаційного у випадках, передбачених законом. І визнаючи таким, що не відповідають Конституції України статтю, частину першу статті 69, яка унеможливлює призначення особам, які вчинили злочини невеликої тяжкості, більш м'якого покарання, ніж передбачено законом, фактично Конституційний суд цей порушення цього принципу зафіксував і звернув увагу на непримостимість такого такого положення статті 69, відповідні зміни відбулися. Наступне рішення стосується Кримінально-процесуального кодексу, який вже не є дійсним, оскільки в 2012 році прийнято нова редакція Кримінально-процесуальний кодекс України. Однак принципи, які зазначені в ньому, вони є і на даний час актуальними, тому ми фактично будемо говорити про те, що суб'єкт звернення, Верховний суд, посилався на те, що є невизначеність в тих випадках, коли судам надано було право скасовувати постанову про порушення кримінальної справи у разі подання без поважних причин до суду матеріалів, на підставі яких було прийнято рішення про порушення кримінальної справи. Це щодо оскарження цих постанов, і саме в цьому контексті зазначалося про те, що обов'язок суду надати матеріали є обов'язком, а при такій конструкції статті Кримінально-процесуального кодексу дає можливість не виконувати обов'язок суду щодо надання матеріалів. Постанова органу дізнання слідчого прокурора про порушення кримінальної справи щодо конкретної особи може бути оскаржена до місцевого суду за місцем розташування органу роботи посадової особи, яка винесла постанову з дотриманням підсудності. І законодавче закріплення права на оскарження дає можливість сприяти виконанню завдань кримінального судочинства і є одним із способів забезпечення правопорядку в державі. І суд може прийняти відповідне рішення лише на матеріалі, на підставі цих матеріалів, які були підставою для цього. Ненадання матеріалів фактично свідчить про неповний розгляд цієї справи.
І системний аналіз положень статті, яка була предметом конституційного контролю, дає підстави вважати, що їх зміст допускає можливість невиконання органом дізнання слідчим прокурором обов'язку, покладеного на них судом щодо надання зазначених матеріалів. Але суд має і таким чином, якщо не надані матеріали, скасовується постанова, то фактично це зумовлює винесення судом рішення, яке ґрунтується не на всебічному, об'єктивному, повному дослідженні цих матеріалів. Розгляд за відсутності цих матеріалів фактично позбавляє учасників процесу саме права на судовий захист. І також зверталась увагу щодо обов'язковості участі прокурора при розгляді цих справ. І ці вимоги, які були предметом конституційного контролю, ці статті фактично Кримінально-процесуального кодексу, положення були визнані неконституційним саме в зв'язку з порушенням права на судовий захист. Визнано було конституційним положення, які просив визнати неконституційним Верховний суд щодо відповідності Конституції, які стосувалися питання кодексу 117 кодексу адміністративного судочинства, за якими не допускали забезпечення позову шляхом зупинення актів Верховної Ради України, Президента України, Вищої ради юстиції, встановлення для них заборони вчинення певних дій. І також ці вже законодавчі акти втратили свою чинність, вони змінені. І те, що актуальне на даний час, теж зверталась увага щодо права на судовий захист. Однак недопущення забезпечення судом адміністративного позову шляхом зупинення актів Верховної Ради Президента і встановлення для них заборони вчиняти певні дії, на думку Конституційного суду, в рішенні 2011 року було зазначено, що воно пов'язане з значущістю їх діяльності, презумпцією конституційності прийнятих ними актів та вчинених дій і зумовлено тим, що використання таких засобів може привести до порушення прав невизначеного кола осіб і неможливість застосування судового захисту забезпечення позову у виключних випадках не є фактично обмеженням конституційного права громадян на судовий захист. В даній справі, визнаючи оскаржувані положення законів конституційними, Конституційний суд не знайшов підстав вважати, що в даному випадку ці закони порушують право громадян на судовий захист. Наступне рішення Конституційного суду, воно було за зверненням і громадянина Сітрова, і Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ, що було тоді був суб'єктом звернення до Конституційного суду як орган касаційної інстанції. Ставилось питання, що просили протлумачити положення частини 2 статті 55 і відповідні статті Кодексу адміністративного судочинства Кримінального процесуального кодексу в контексті права на оскарження в суді будь-які рішення дії бездіяльності суб'єктів владних повноважень, певної категорії їхніх рішень чи бездіяльності, що в якому судовому провадженні просили роз'яснити в тих випадках, коли це стосується осіб, які звертають, повідомляють про вчинення злочину, не розглядається їх питання, чи відмовляють у порушенні кримінальної справи, коли вони не є учасниками кримінального провадження, в якому провадженні слід розглядати ці скарги цих фізичних осіб, адміністративному чи кримінальному. І
чи мають вони право на звернення за цими скаргами і яким чином це слід тлумачити. І Конституційний суд в цьому аспекті зазначив, що рішення, прийняті суб'єктом владних повноважень, дії вчинені ним, а також невиконання, можуть бути оскаржені до суду. Це підтвердив ту позицію, яка перед цим вже зазначалася і нами досліджувалася. І в розвиток цієї позиції щодо безпосередньо цієї категорії осіб і цих скарг на дії цих осіб було зазначено, що будь-які рішення, реалізація цього права забезпечує це у відповідному виді судочинства і порядку, визначеному процесуальним законом. І в пункті 2 резолютивної частини зазначено, що положення статті 97 Кримінального процесуального кодексу в аспекті конституційного звернення, конституційного подання і в системному аналізі з положенням статті 55 і відповідній статті Кримінального процесуального кодексу і статті 17 Кодексу адміністративного судочинства України необхідно розуміти так, що скарги осіб стосовно прийняття рішень, вчинення дій або допущення бездіяльності суб'єктом владних повноважень щодо заяви повідомлень про вчинення або підготовлювання злочини, суди повинні розглядати, вирішувати у кримінальному судочинстві. І в зв'язку з цим зараз на екрані саме положення цієї статті 97, яку я вже прочитала, і Конституційний суд, що з метою реалізації положень статті 55 та недопущення обмежень конституційних прав і свобод в разі оскарження до суду рішень дій чи бездіяльності прокурора, слідчих органів дізнання стосовно заяви повідомлень про вчинення або підготовлювані злочини, такі скарги суди повинні розглядати аналогічно до порядку оскарження до суду рішень і дій прокурора, слідчого органу дізнання, встановленого КПК України. Відповідні зміни відбулися в законодавстві, зараз вже інші кодекси, інші статті, але принципи, вони враховуються і застосовуються, розвиваються в наступних рішеннях Конституційного суду. Старий закон про виконавче провадження просили протлумачити, однак саме тлумачення вже не є актуальним, але той посил, та юридична позиція, яка висловлена в цьому рішенні 2012 року, що виконання судового рішення є невід'ємною складовою права кожного на судовий захист і охоплює, зокрема, визначений у законі комплекс дій, спрямований на захист поновлення порушених прав, свобод, законних інтересів фізичних, юридичних осіб суспільства і держави, ця юридична позиція знайшла своє подальше розвиток, і ми надалі будемо звертатись до рішення суду щодо виконання судового рішення. І теж, як і в світлі застосування статті 6 конвенції, Європейський суд зазначає, що це обов'язкова складова права на справедливий суд, і невиконане рішення, фактично не отриманий результат, не реалізоване право на судовий захист особи, яка права якої так і не є поновленими в зв'язку з невиконанням цього рішення. Справа, яка на екрані, вона стосується визнання неконституційним певних статей Кодексу про адміністративне правопорушення щодо положень, які постанова місцевого загального суду про застосування адміністративного арешту набирає законної сили, виконується негайно. Щодо неможливості було оскарження цієї постанови апеляційного оскарження, і в 2018 році, розвиваючи ту позицію, вже після при розгляді цієї справи вже були внесені відповідні зміни в Конституції щодо забезпечення апеляційного оскарження рішення суду пункту 8 частини 3 статті 129 Конституції. І враховуючи ці моменти, зроблено чіткий висновок, що
виходячи і з принципу верховенства права, що держава має запровадити процедуру апеляційного перегляду справ, як та забезпечила ефективність права на судовий захист. А це ще говорить про захист такої ще одного з основоположних прав, як право на свободу, оскільки адміністративний арешт фактично обмежує право особи на свободу. І тому обов'язковість оскарження цієї постанови теж є визнано неконституційним положення статті 294, яким встановлено, що постанови про застосування стягнення набирають законної сили з моменту їх винесення. Це стаття 32 цього кодексу, якою передбачено адміністративний арешт. І положення статті 326 Кодексу про адміністративне правопорушення, яка передбачає, що постанова про застосування адміністративного арешту виконується негайно після її винесення. Теж у зв'язку з цим було це визнано неконституційним. Дискусія щодо цього була. Однак це не предмет сьогоднішньої нашої з вами окремо розмови, коли будемо говорити більше за рішення судів, що стосується застосування кримінального норм кримінального права, кримінально-процесуального права, адміністративного правопорушень. Ми більш детально звернемося на всіх аспектах, що стосується оскарження постанов суду першої інстанції в апеляційному порядку щодо важливості забезпечення права на свободу особи і усунення можливих судових помилок. Слідуюча, наступна, вибачте, будь ласка, справа. Вона, як я вам говорила, продовження тої позиції, що стосується виконання судового рішення, що це невід'ємна складова права на судовий захист. І безпосередньо при дослідженні цього питання предметом конституційного контролю була стаття, частина 2 статті 26 Закону України про виконавчі провадження, яка передбачала, що в будь-якому випадку для того, щоб запустити виконавчі провадження, особа має внести авансовий внесок, який стягувачі мають сплатити при примусовому виконанні рішень щодо цього. І Хліпальська Віра Васильівна, яка звернулася в конституційну скаргу, зазначала, що на її користь було винесено судове рішення, яким зобов'язано державний орган дати відповідь на письмовий запит про надання інформації. І вона мала сплатити авансовий внесок в розмірі 2 мінімальних розмірів заробітної плати для того, щоб фактично орган державної влади забезпечити виконати це рішення. І при дослідженні цього питання також були висновки науковців. Я звертаю ще раз увагу, що всі рішення Конституційного суду України розміщені на сайті Конституційного суду. Всі окремі думки суддів, які не погодились з висновками, які набрали більшість голосів, висловили свої окремі думки, вони теж розміщені. І матеріали після проголошення рішення, матеріали наукові висновки дослідницьких установ, вони розміщаються на сайті, окремо там є матеріали. Тому майже з усім обсягом матеріалів ви можете ознайомитись. Конституційний суд в даному випадку наголосив, що держава має позитивний обов'язок забезпечити виконання судового рішення. Проте ці положення, яким передбачено авансовий внесок при виконанні, примусовому виконанні рішення і покладення його на особу, нівелює сутність конституційного права на судовий захист. І саме в зв'язку з порушенням цього права і статей також 3.8. 129 Конституції, Конституційний суд прийшов до висновку щодо неконституційності цієї статті Закону про виконавче провадження. В справі, яка зараз на екрані, визнано було конституційним статті Цивільного кодексу, яким передбачалося
що не допускаються дії особи, що вчиняються з наміром завдати шкоди іншій особі, зловживання правом в інших формах, а також статті 16, яка передбачала, що суд може відмовити в захисті, якщо буде встановлено, що це відбулося в зв'язку з зловживанням особою права в будь-якій формі. І Конституційним судом досліджували, що є зловживанням права і чи є це порушенням. Однак нас цікавить це рішення. Визнано це конституційним, що закон є чітким, він за допомогою в разі необхідності правників може бути роз'яснений стороні, і будь-який учасник правовідносин може спрогнозувати свої дії, щоб відрізнити, де є зловживання правом, де немає зловживання правом, щоб діяти правомірно, добросовісно. І в зв'язку з цим нас цікавить це рішення про те, що тут також підкреслено важливість права на судовий захист, і судовий захист передбачає здійснення з метою захисту відновлення порушених оспорених прав і свобод. Він не є абсолютним, однак держава має забезпечити доступ до правосуддя в такий спосіб, в таку міру, щоб сама суть цього права не була порушена. Тому і ці обмеження, що в тих випадках, коли один з учасників правовідносин зловживає право, в даному випадку можуть його відмовити в захисті цього права, це не є порушенням права на судовий захист. Слідуючий блок у нас – це міжнародні акти. Я вам повідомляла, що в нас велика частина матеріалу саме стосувалася саме рішення Конституційного суду. І вашій увазі основні витяги з тих міжнародних актів, які безпосередньо стосуються нашої теми. І головним судовим органом Організації Об'єднаних Націй є Міжнародний суд. І ми вже неодноразово в своїх лекціях, презентаціях підкреслювали, що ті механізми і ті гарантії міжнародної безпеки, які були запроваджені статутом ООН і створенням Міжнародного суду, цей рік показав, що вони не дієві. Ті звірства, які відбуваються на території України, вони вимагають всі країни світу створити нову систему захисту, нову систему гарантій і для того, щоб забезпечити мир в усьому світі. І тому це виклик перед не тільки Україною, перед всім світом. І Україна своєю мужністю довела те, що вона тримає удар, вона далі виборює своє право бути незалежною державою, право на свою націю і не допустить денаціоналізації, до чого закликає Російська Федерація. І тому реакція тих країн, які на стороні світла, вона заслуговує подяки і великої поваги. А ми продовжуємо нашу презентацію. Ще матеріал залишився по міжнародним актам, по практиці Європейського суду. Я буду намагатись коротко, бо багато із цих вже слайдів ми і далі раніше надавали. І ви знаєте, що вам буде в чаті розміщено по завершенню лекції презентація, ви зможете її скачати. І в Загальній декларації прав людини теж передбачено щодо ефективного поновлення прав компетентними національними судами вимоги справедливості. В Міжнародному пакті про громадянські і політичні права теж звернуто увагу на забезпечення державою права на судовий захист. І в статті 9, що теж права щодо має право вимагати, що суд невідкладно виніс постанову щодо його законності затримання в разі затримання особи
і кожен, кого засуджено за злочин, має право на те, щоб були переглянуті вищі стоящою судовою інстанцією. Хартія Європейського суду про основні права теж вказує на дотримання правосуддя при здійсненні прав. Окремий розділ 6 «Правосуддя, право на ефективний засіб правового захисту і доступу до неупередженого суду» передбачає право кожної людини на справедливий публічний своєчасний розгляд його справи незалежним неупередженим судом, створеним відповідно до вимог закону. І відома всім Європейська конвенція з прав людини в статті 6 щодо права на справедливий суд звертає увагу на розумність строку незалежним безстороннім судом. І щодо цього ключового принципу, право на суд покриває надзвичайно широке поле різноманітних категорій. І воно стосується як інституційних, так і організаційних аспектів, так і особливостей здійснення окремих судових процедур. І основні принципи і розвиток цієї статті 6 ми знаходимо в рішеннях Європейського суду, більшість з яких стосується і щодо розумності строків, критеріїв, якими вони керуються при встановленні розумності строків. На екрані справи проти Бельгії і проти Франції відносно саме застосування права на справедливий суд, що це має велике значення і має відповідати меті і достатнім для забезпечення права особи на суд з огляду на принцип верховенства права в демократичному суспільстві, що доступ має бути ефективним. Ми говорили, що право на судовий захист обов'язково включає право на доступ до суду, і що має бути це право забезпечене. І складовою можливість звернутися щодо продовження права на доступ до суду, звернутися до суду для вирішення певного питання, практичні перешкоди для здійснення цього. На жаль, зараз українці зіткнулися з тим, що їх права щодо доступу до суду мають великі проблеми. Частина окупованої території, де суди не функціонують, і судова влада зіткнулася з такими викликами, яким чином вони вирішуються. Ми надалі покажемо і карту, які, як змінилася підсудність судів, і ця вся інформація є опублікована. І у нас в нашій презентації теж буде посилання, безпосередньо лінк, де можна знайти цю інформацію. І щодо розумних строків, конкретних строків, 1 рік чи 2 роки, такого немає. Однак Європейський суд відпрацював, що це стосується, які складності справи, які безпосередньо процесуальні дії мають бути виконані, і що необхідно для того, щоб зробити, щоб правильно вирішити справу. Яка поведінка сторін в цьому випадку? Чи немає зловживання сторін для того, щоб строки продовжувались? І чи є поважні причини до цього? Чи це безпосередньо неналежна організація саме суду в тому чи іншому випадку? І по кожній проблемі слід підходити індивідуально. І от вимогою щодо розумного сроку підкреслюється важливість правозастосування без відкладень, ефективність і справедливість. І наведені рішення проти Франції, проти Іспанії по цим категоріям. І правові системи таким чином мають бути організовані, щоб забезпечити відповідність судів її різноманітним вимогам. Неодноразово підкреслював суд важливість права застосування без відкладень. І в кожному конкретному випадку, в залежності від складності справ, внеску заявника, дії відповідних органів, ці критерії відпрацьовуються. І на екрані зараз будуть вже справи безпосередньо проти України. По всім справам, крім останньої Полтораченка проти України, Європейський суд визнав порушення
розумних строків, тобто статті 6 конвенції, так в справі щодо Страннікова він звертався до підприємства відповідача, де він був засновником, просив його визнати засновником і відшкодувати моральну шкоду. Однак суд наголосив, що незважаючи на те, що є певні були обставини для збору відповідних фактів, перевірки їх, є неприпустимим розгляд справи протягом 8 років, 8 місяців для 4 інстанцій. Тобто це було зафіксовано порушення саме розумних строків. По справі Науменко проти України теж заявниця, її питання стосувалось того, що їй як ліквідатору Чорнобильської АЕС було зменшено нарахування виплат і пенсії як ліквідатору наслідків. І тому справа для неї мала, звісно, дуже важливе значення, оскільки це її взагалі засіб до існування. Однак теж 5 років, 8 місяців і 1 день тривалість провадження була вкрай велика і теж зафіксовано було порушення статті 6 Європейської конвенції. Наступний блок нашої презентації стосується того національного законодавства, який важливо знати під час воєнного стану. Це і той закон, про який ми вже з вами неодноразово говоримо, коли звертаємося до питань воєнного стану, про право в умовах воєнного стану. Однак в законі про правовий режим воєнного стану не можуть бути припинені повноваження органів влади, як ви бачите, всі перераховані, в тому числі судів. Робота судів у період воєнного стану відбулася відповідні зміни, і на даний час зазначено, що виключно діють на підставі в межах повноважень спосіб визначення Конституції України, законами України. Повноваження не можуть бути будь-яким чином обмежені. І стаття 26 щодо здійснення в умовах воєнного стану здійснюється лише судами. І скорочення чи прискорення будь-яких форм судочинства забороняється незалежно від воєнного стану. Це прямо передбачено в частині 2 статті 26. У разі неможливості здійснювати правосуддя судами, які діють на території, які введено воєнний стан, щодо цього є і роз'яснення і Верховного суду, і Ради суддів України, що голова суду в разі загрози найвищої цінності життю судді, співробітників, громадян, чиї справи розглядаються в таких випадках, може бути зупинена робота суду. В таких випадках змінюється територіальна підсудність судових справ і порядок зміни територіальної підсудності, відрядження суддів теж врегульовано законом України про судоустрій, статус суддів. В зв'язку з тим, що в даний час Вища рада правосуддя не працює, питання ці вирішуються головою Верховного суду. Це теж прямо передбачено. І у разі неможливості, саме в статті 147, у разі неможливості здійснення Вищої ради правосуддя такого повноваження, воно здійснюється за розпорядженням голови Верховного суду. Відповідне рішення є також підставою для передачі всіх справ територіальна підсудність, яких змінена. Закон про забезпечення прав і свободи, який прийнятий ще в 2014 році, він на даний час існує і теж треба враховувати, що він має місце. І наступне, я прошу зараз на екрані показати карту території України з переліком тих судів,
де не здійснюється правосуддя судами загальної юрисдикції, де було змінено підсудність окремих судів в зв'язку з неможливістю здійснювати правосуддя, і вказані номера розпоряджень Голови Верховного суду, на підставі чого вони змінені, з якого часу, щоб видно було вам. Не всі, звісно, у нас найбільша наведена характерних областей, де військові дії відбувалися чи відбувалися. І щодо інших областей, от є посилання, яке можна перевірити. І відповідно до роботи діяльності в умовах воєнного стану неодноразово, ще з перших часів, перших днів війни, Рада суддів України опублікувала рекомендації 2 березня. Пізніше були розглядалися питання. І там ряд питань, я вже не буду їх зачитувати. Ми про це вже говорили і здійснення правосуддя в умовах воєнного стану, тому це фактично повторні цих моментів. Однак 5 серпня 2022 року теж Радою суддів, це є на сайті Ради суддів України, є рішення щодо роботи в умовах воєнного стану, де затвердили окремі рекомендації щодо на особливості участі суддів у національному супротиві, і рекомендації надані, вони дуже є важливі для суддів, і я думаю, що судді мають ознайомитись. Рішеннями 14 березня Рада суддів України затвердила окремі рекомендації організації роботи суддів і суддів в умовах воєнного стану. Питання, що стосується нарахування та виплати судової допомоги. Крім того, судової винагороди, вибачте. Крім того, 5 серпня 2022 року в цей же день було прийнято рішення щодо неприпустимості виплати суддям тим, які співпрацюють з ворогом. Якщо такі відомості є, створено робочу групу з рахунку запровадження таких моментів. І як гарантія окреме регулювання і гарантія незалежності суддів, рішення номер 24 стосується, що звернута увага розпорядників бюджетних коштів органів судової влади, що суддям, увільненим від виконання обов'язків з відправлення правосуддя в зв'язку з призивом на військову службу під час мобілізації, виплачується суддівська винагорода та передбачені законом доплати до посадового окладу. І питання надання та оплати щорічної оплачуваної відпустки регулюється виключно законом статті 136 закону про судоустрій і статус суддів. А положення щодо оптимізації трудових відносин до цих правовідносин не застосовується, бо до суддів є окремий спеціальний закон. Детально всі ці рішення ви можете подивитись на сайті Ради суддів України, звідки ми роздрукували його. І створена ще робоча група щодо вивчення організаційної роботи теж Зарічанського районного суду міста Сум. Воно теж доведемо до відома, але стосується саме організації роботи, щоб забезпечити право громадян на судовий захист. І є ще в мене такий перелік суддів, якби позитивний. Територіальну підсудність, яких відновлено, що в Житомирській області, це Брусилівський, Малиновський, Овруцький районний суд, в Київській області, Іванківський, Макарівський, Ірпінський, Бородянський, в Миколаївській області, Господарський суд Миколаївської області, в Сумській області, Господарський суд Сумської області, Тростянецький районний суд Сумської області, де було зупинено, відновлено, а зараз вже відновлено. Харківський апеляційний суд 25.07 відновив, є розпорядження про відновлення роботи.
Господарський суд Чернігівської області, Деснянський районний суд міста Чернігова, Новгород-Сіверський і в Чернігівській і Чернігівській області в місті Чернігові низка перелік судів, які відновили. І це радує нас. І я сподіваюся, що найскоріше всі наші суди, які знаходяться на окупованій території, будуть відновлена їх робота, значить буде звільнена наша територія. І все буде Україна, все буде перемога, хоч би це було скоріше. Є у нас на зв'язку член Ради суддів України. Добрий день, добрий день. Добрий день, може ви щось свіженьке нам розкажете, що я не встигла охопити, будь ласка. Якщо можна, Галина Валентинівна, пару слів. Ну, по-перше, хотів би вам подякувати щиро, що ви піднімаєте надзвичайно корисні і цікаві теми. Тема доступу до правосуддя, право на справедливий суд в умовах воєнного часу надзвичайно актуальна на сьогоднішній день. І дійсно ми користуємося як і в судовій практиці, так і в рішеннях Ради суддів, ми користуємося безумовно юридичними позиціями Конституційного суду України. На мій погляд, з тих рішень, які ви розмістили в презентації, червоною лінією проходить питання, що право на доступ до правосуддя, на справедливий суд є конституційним правом. І що це право Конституційний суд постійно розкриває більш розлого його сутність в тих чи інших, скажімо так, правових ситуаціях, які виникають, які потрапляють в увагу Конституційного суду. Дійсно, от, дуже дякую за те, що ви доповіли, поінформували нашу аудиторію про останнє рішення Ради суддів України. Хочу сказати, що вони даються непросто. У нас теж відбуваються серйозні дискусії, тому що, ну, на жаль, ми не готувалися і законодавство не готове повною мірою до воєнного часу, особливо здійснення судочинства, організації роботи судів у військовий час. Тому багато чого, скажімо так, приходиться піднімати і давати рекомендації судам щодо організації роботи судів. От, дійсно, от одне із останніх рішень, це що стосується питання суддів-колаборантів чи представників судової влади, які співпрацюють з ворогом. Ми вирішили, що ми не можемо замовчувати такі випадки. Відповідна робоча група буде під егідою Державної судової адміністрації, члени Ради суддів теж туди делеговані і уповноважені якраз стосовно суддів давати як переважне, скажімо, таке право, їх право на рекомендації щодо можливого зупинення відповідних виплат суддівського нагороду і таке інше, якщо є, безумовно, випадки, які свідчать про те, що певною мірою хтось, на жаль, вже якось співпрацює з ворогом. На жаль, ми бачимо такі і в ЗМІ випадки, і відповідно ми так само не можемо бути осторонь і не реагувати на ці випадки. Тому є дійсно таке рішення, є робоча група. Ну, дійсно, тут можливо це перші такі кроки, можливо, на подальшому це буде все-таки урегульовано в законодавчому порядку. Так само стосовно суддів, тих, які служать, які мобілізовані, теж не суспільство неоднозначно це сприймає. Чому, умовно кажучи, суддівська винагорода виплачується суддям, а іншим працівникам за ними середній заробіток не зберігається і таке інше. Тут так само ми користувалися, приймаючи це рішення, юридичними позиціями Конституційного суду про те, що все-таки суддівська винагорода, вона регулюється спеціальним законодавством, законом про судоустрій, статус суддів, це конституційна норма. Захист цих питань є на рівні, лежить в площині Конституції. Тому ми від цього просто відійти не могли. Крім того, потрібно розуміти, що всі судді, які зараз є на службі Батьківщини, хто в Збройних силах України, хто в територіальній обороні, вони є суддями-добровольцями. Їх, як правило, держава бронювала для того, щоб була, скажімо так, забезпечена в першу чергу
можливість здійснення ними судочинства. Однак деякі судді мали або досвід, або були в резерві, або іншим чином виявляли своє бажання стати на захист і бути, скажімо так, добровольцями. Тому потрібно виходити і розуміти, що це все добровольці. Вони в першу чергу є судді, але вони є добровольці, тому вони стали на захист держави і вони не перестали бути суддями. От це потрібно теж роз'яснити і розуміти, чому така відмінність. При першій нагоді, коли буде можливість, вони знову ж таки повернуться до безпосереднього здійснення правосуддя і повернутися до своїх робочих місць. Ось що стосовно хотів сказати питання балансування, надзвичайно гостро зараз стоїть питання можливості запровадження дистанційного судочинства, оскільки, як ми розуміємо, у нас і процесуальне законодавство, і спеціальне законодавство, ну, велика прив'язка існує до приміщень, щоб судді і суди, і апарат суду, щоб всі здійснювали правосуддя в приміщеннях безпосередньо суддів, і як таких винятків немає. Тому на сьогоднішній день є певна міжнародна практика, є певні вже напрацювання міжнародної спільноти щодо дистанційного судочинства, і ми хотіли би все ж таки реалізувати і в національному українському судочинстві теж більш, скажімо так, можливості здійснення судочинства дистанційно, чи письмово, чи то дистанційно, чи то більше можливості запровадження відеоконференцій, щоб зі своїх, власне кажучи, мобільних телефонів, смартфонів теж могли виходити громадяни і приймати участь в засіданнях. Я, наприклад, теж це досить часто практикую, але, на жаль, от, наприклад, кримінально-процесуальне законодавство, воно не повною мірою дозволяє використовувати от, власні, наприклад, смартфони чи телефони. А в інших процесуальних кодексах це є можливість, тому адвокати цим користуються, і це, ну, будемо говорити, інколи дуже рятує процес і можливості як такого судочинства винесення справедливих рішень. Ще раз дякую вам, Галина Валентинівна, і від себе, від Ради суддів, що ви пропагуєте, піднімаєте це питання. Ще раз дякую і вибачаюсь, що, можливо, довго говорив. Дякую, пане Андрію, за таке гарне доповнення. І проєкт 7316, як свідчить сайт Верховної Ради України, 1 липня, там щодо змін, які планувалися в Кодекс адміністративного судочинства, Цивільно-процесуальний кодекс, Господарсько-процесуальний кодекс щодо здійснення судочинства в умовах воєнно-надзвичайного стану, про які ми минулого разу говорили, як проєкти чекали його прийняття, на жаль, відхилено і знято з розгляду. Проєкт 1 липня не прийнято, тому будемо чекати наступних напрацювань і наступних змін, які будуть подальше забезпечувати належний доступ до правосуддя і конституційне право кожної особи на судовий захист. Я вам всім бажаю безповітряних тривог і вибухів і спокійного дня, ночі, ранку і забезпечення ваших прав. І кожен на своєму місці подумайте, що ще ви зможете зробити, щоб наша перемога була якнайшвидше. Дякую вам всім.